Зустрічаю знову українців. Приїхав український автобус. Через дорогу стоїть ще один автобус зараз. Обидва номери ВХ. Це, мабуть, не знаю, яка це область, мабуть, Хмельницька область. Ну, коротше, українці їдуть один автобус за одним. Ото такі справи. Зараз їдемо поселятися, вже одних зустрів зранку. Це вже інший хлопець. Ну, так. Да. Люди шукають кращої долі в безпечній країні. Так і є. Так що спочатку здається, що все фігня нафіг не потрібна, а потім даєш дупля. Його. О май гад, я? Сега да ме лапне някой сафрик. Трябва да се свърши с финализъм, като не е в TikTok. И да надръпне с каяка да ме вкара навътре по рибата.